На головній сцені палацу дітей та молоді наймолодші артисти тішать глядачів своїми вміннями. У палаці кожна дитина знаходить заняття для душі. Тож спільний концерт до Дня милування, або як його ще називають, розчулення – це чудова нагода виступити на одній сцені наймолодшим вихованцям. Свято милування – це якраз перші кроки наших молодих артистів, нашої майстерності, нашої технічності, нашої творчості, якраз які викликають милування. Нема ще того рівня високого, але є вже бажання стати тими майстрами, якими будемо пишатися. Сьогодні ми ними милуємось. Попри свій вік, діти артистичні і неповторні. Можливо, і не завжди попадають у такт, в ноти чи синхронно танцюють. Але глядачів це не засмучує. Головне, кажуть, це позитивний настрій та щирі емоції дітей, які випромінюють посмішки. Я перший раз в Рівному тут на концерті. Мені дуже-дуже сподобалося. Дуже гарні наші українські дітки, дуже гарно танцювали і співали. Внука і внучку підтримувала. У мене танцює в дружбі внук, в ритмі внучка. Враження найкращі. Молодці діти, молодці викладачі, молодці батьки, які ходять завжди сюди. Ну, всього найкращого. У концерті свої таланти показали усі творчі колективи палацу, адже виступ на сцені – це досвід для маленьких артистів. Ми брали участь в цьому концерті, нам дуже сподобався він, адже всі діти ПДМу, вони показали свою здібність, всі колективи. Всі брали участь. Так, ми думаємо, що це потрібно для кожного, адже всі повинні знати, які наші діти є здібні. Приходила бабуся, мама, тато, дідусь, сестрички. Дуже багато рідних приходили. Після концерту свято розчулення продовжилось у різних куточках закладу. Професійні школи та художні колективи підготували дітям та їх батькам різноманітні ігри та розваги, вікторини та майстер-класи. Мета нашого свята – об'єднати батьків і дітей, маленьких, щоб батьки сприймали їх, що вони в цьому віці вже починають, дуже, вони вже працьовиті, вони дуже багато роблять. І от та їх працьовитість, от той вклад в їх доросле майбутнє життя, якраз от ми і хотіли на цьому зробити акценти. Разом з батьками, разом з педагогами палацу, разом з тією діяльністю, якою вони тут охоплені, якою вони тут живуть, от показати це все різнобарв'я. Тож діти познайомилися з казковими героями, вивчили нові танці та пісні, а також доповнили художнє панно своїми виробами. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.